Минулий сезон став переломним для Хмельницького театру. Новий художній керівник Анатолій Пундик поставив грандіозну виставу «Республіка на колесах» за п'єсою Якова Мамонтова. Вона мала непересічний успіх у Хмельницькому, а у Вінниці – справжній тріумф. Вистава виявилася подоланням важкої кризи, в якій театр перебував кілька останніх років. Ми зробили в театрі тепло. На нових технологіях тепер в театрі буде взимку тепло. Це було роками, ми знаємо, яка була проблема. В театрі творча, спокійна, робоча атмосфера. Це, мабуть, найбільше досягнення минулого сезону. 85-й ювілейний сезон розпочнеться балетом «Есмеральда» в постановці заслуженого артиста України Олександра Шиманського. Останній раз балетною виставою відкривали сезон 30 років тому, в далекому 1985 році, тобто у минулому столітті. Глядач побачить «Есмеральду» уже в жовтні. Також на жовтень запланована друга прем'єра – серйозна комедія білоруського драматурга Андрія Курейчика «Обережно, жінки». Ставить її Дмитро Гусаков. Побачить світло рампи анонсована ще минулого року класична комедія «Великодушний рогоносець». Цей відомий твір бельгійця Кромелінка в Україні ставиться вперше. Ставить його Анатолій Пундик. Режисер збирається надати сценічне життя і драматичній поемі Ліни Костенко «Маруся Чурай». «Маруся Чурай» – це надзвичайно цікаво, тим більше, знаєте, моя така давня мрія і нереалізований план. Я був єдиний в Україні режисер, кому Ліна Васильівна дозволила поставити на сцені. Це було дуже давно, в мене є листування з Ліною Васильівною щодо цього приводу. А взагалі на шанувальників Хмельницького театру імені Старицького чекає 7 прем'єр.